В Івано-Франківську відбувся благодійний вечір «Милосердя у тобі», який презентував благодійний фонд «Тобі» за підтримки ще одного благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». Виручені під час акції кошти підуть на проведення операції бійцям, які були поранені в зоні АТО. Ініціатором проведення вечора і засновником фонду «Тобі» є івано-франківець, доброволець, учасник АТО Мстислав Тарас. Його ідея щодо допомоги пораненим побратимам по зброї знайшла відгук у серцях прикарпатців. Треба допомогти тим людям, які постраждали на війні, і зробити все, що від нас залежить. Мається на увазі суспільство. Повинно зробити, щоб ті люди прийшли назад з війни, адаптувалися до нормального життя і не відчували ніяких психологічних або фізичних бар'єрів. Першого бійця прооперовано. Планується максимальна кількість бійців, що можливо прооперувати, тому що лікарі також мають свою роботу, планується до 10 в місяць. Але безумовно, на все потрібно відповідне фінансування. То я думаю, що, можливо, небайдужі люди побачать ваш сюжет, будуть допомагати нашій ініціативі. Моя ціль – це зламати стереотипи благодійних фондів, тому що завжди, наскільки вам відомо, що люди спочатку збирають гроші, а потім роблять операції. І невідомо, чи це є якісь цільові кошти попадають на ті операції і кількість. А ми ламаємо стереотип тим, що ми вже робимо операції і презентуємо свою роботу цих бійців уже на такому заході і збираємо вже кошти на наступних бійців. Я вірю цьому хлопцеві і вважаю, що йому треба допомогти. Він робить, направду, добру справу, тому що я особисто їхав до Львова і він передавав мені документи там для цих молодих хлопців, які треба було, щоб вони поїхали до Києва на операцію. І через те, є якась довіра до нього, є те, що ці гроші дійсно підуть на добру справу. Художники виставили на аукціон свої картини. Благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ» допоміг в організації благодійного вечора. Серед гостей – боєць Юрій Закопець, доброволець, який на Донбасі отримав серйозні поранення і після багатьох операцій повернувся до повноцінного життя і навіть вступив до Національної академії сухопутних військ. Проте і надалі турбувало понівечене обличчя. Клеймо війни, яке оставило мені на все життя, як я думав. Це було як дефект такий, який мішав мені жувати, їсти, тобто розмова. Я сильно шепелявити почав після цього, тому що було погано зшито всередині обличчя. Дуже якісно, професійно була зроблена операція. Зараз я відчуваю набагато краще себе. Я відчуваю, що мова моя вже помінялася. Операція була зроблена позавчора. Я себе краще почуваю. Надіюся, що воно так далі і буде. Операцію провів відомий пластичний хірург Ростислав Валіхновський. Каже, усі його старання і надалі будуть спрямовані не тільки на функціональне, але й естетичне відновлення пошкоджених війною облич та інших частин тіла наших воїнів. Товариство героїв АТО, яке нараховує у Івано-Франківській області 2000 солдатів, 2000 воїнів, з них є ще 30 поранених з важкими вадами. От ми коли всіх 30 прооперуємо, відновимо, скажемо, що на цьому етапі ми питання закрили. Дай Бог, щоб ця війна закінчилася, щоб нових таких пацієнтів більше не було. Бо це сини матерів і внуки бабусів, які їх плекали, їх виростили, їх народили. Тому я думаю, що Божа справа. На благодійному вечорі були і ті воїни, які нині очікують на допомогу лікаря. Буде пластична операція на лиці під час поранення на бою. Бойове поранення було на промзоні, Авдіївка. Дембель 28 жовтня був, зараз став членом спілки воїнів АТО, десантників спецпідрозділів. Ця спілка мені якраз це питання вирішила. Дякую тобі, що так. Звали сьогодні з хірургом, переговорили, вже все назначили операцію. Саме для таких військових і організовано благодійний вечір. Усі зібрані кошти підуть, звичайно ж, на лікування бійців АТО.